вашему вниманию мотоблок Зубр. У нас есть стук вала, я так думаю, на шестерні він. Оце ось де такий стук. Подскажіть, хто сталкивався. Я так розумію, отут шестерня стоїть. Отута. І там, можливо, вироботка. Ну, я багато бачу, у кого такий звук є. Подскажіть, так і їздите? Или міняєте всі шестерні там? Так, спасибо за внимание. Жду комментарии.